Вітаю, в ефірі випуск новин. У студії Віктор Раду. На Одещині зі стріляниною затримали можливого шанувальника руського миру. Під час контрдиверсійної операції 73-річний чоловік вистрілив у поліцейського. В одному з населених пунктів у Роздільнянському районі співробітники спецслужб проводили контрдиверсійні заходи щодо виявлення осіб, пов'язаних із криміналітетом та так званим руським миром. Під час відпрацювання однієї з адрес власник будинку, як тільки побачив представників спецслужб, вистрілив у поліцейського з мисливської рушниці. Під час затримання 73-річного стрільця поранення отримала його дружина. Жінка померла від крововтрати до прибуття швидкої. Пораненого поліцейського доправили до лікарні та прооперували. Він потребує переливання крові. Правопорушника затримали та помістили у СІЗО. На місці працює слідчо-оперативна група, повідомили у прес-службі Нацполіції. Бійці Одеської тероборони під час проведення фортифікаційних робіт випадково виявили античні амфори. Старовинні цінні предмети передали до археологічного музею. Військовослужбовці Одеської бригади тероборони при зміцненні позицій виявили древні амфори, датовані приблизно 4-5 століттям до нашої ери. Про це розповіли у 26-й окремій бригаді територіальної оборони міста Одеса. За рішенням командира артефакти були передані співробітникам Одеського археологічного музею. Фахівці планують включити знахідки до колекції та виставити їх як музейні експонати. Хоча за вікнами одеситів іноді чутно вибухи ракет, місто сьогодні все одно продовжує жити і насолоджуватися кожним моментом. Наші кореспонденти вирушили в один із міських парків, щоб поспілкуватися з одеситами та гостями нашого міста. Сьогодні парк став тим місцем, де можна подумки сховатися від подій, що відбуваються у світі, забути на деякий час про війну і просто насолодитися всіма принадами весни. Жителі міста приходять сюди, щоб відпочити і згадати, яке було життя до воєнних дій. Гуляти морським узбережжям наразі досить небезпечно, тому подихати свіжим повітрям одесити прийшли до парку. Хтось займається спортом, п'є каву або вигулює домашніх тварин. Не дивлячись ні на що, життя продовжується. І кожен намагається якимось чином підняти собі настрій. Собака – це винуждене хобі. Чому? Тому що це, скажімо так, наслідство, бонус від моїх, к сожалению, винуждено уїхавших дітей з внуками. Случилось так. Тому... Благодаря йому я, по крайней мере, три рази в день я вихожу на вулицю, я общаюсь з людьми. Якщо вигул собак – явище повсюдне, то кішка на повідку – досить рідкісна картина. Пухнаста знаменитість парку – кішка Бецька, яка незмінно привертає до себе увагу перехожих. Обращають увагу, вони одразу, коли люди приходять, боже, яка велика кошка, а скільки їй років. Ну і стараються погладити, але вона, звісно, боїться поки. Вот. Плюс-мінус. Ну, в основному... Красивая кошечка, да? А? Красивая кошечка. Спасибо. Як справжня аристократка, кішка не любить зайву активність, але зрідка погоджується вийти з господаркою на вулицю, щоб подихати свіжим повітрям. Вона дуже лінива, вона і вдома чаще всього лежить, ну, по ній видно, вона жирок любить такий свій почесати. Вот. І вона в основному чуть-чуть походить, остановиться, все, посидить. Там покушает травку немного. Вот. Потом тоже походит, носорог очень хорошо реагирует. Сразу там где-то услышит звук, сразу начинает смотреть, что да как. Вот. Ну, когда она боится, она раз так вот приседает и быстро-быстро ко мне. Якщо тварини ще можуть собі дозволити полінуватися, багато одеситів намагаються підтримувати свою фізичну форму. Особливо з огляду на те, що хороша погода дозволяє сьогодні займатися активностями на свіжому повітрі. О, ну сьогодні ми перший день виїхали, але взагалі потрібно бути на позитиві. Негатива можна набратися везде і всюди, як говориться. Ну, відлічитися від паніки, звісно, потрібно, не знаю, виходами. На природу, дышать, на велосипеді покататися, кофе вкусний випити. Спорт не тільки дозволяє тримати тіло в тонусі, але також допомагає відволіктися від негативних подій. Велосипедна прогулянка – це одночасно фізичне навантаження та спосіб приємно провести час. Ще один вид найпопулярніших серед одеситів активностей – це танці. Я преподаю танці,
Да, это мое хобби. Вот, как и сама преподаю, так и хожу кому-то на тренировки, отвлекаюсь. Ну, стараюсь меньше читать новости, там, слушать музыку, смотреть какие-то фильмы. Не думать о войне, о том, что будет завтра и будет ли оно завтра. Ще один чудовий спосіб відволіктися з користю та перенаправити свої переживання у продуктивне русло – це приготування улюблених страв. Одеські господині поділилися з нашими кореспондентами смачними та водночас простими рецептами, якими можна порадувати своїх близьких. От сьогодні, допустимо, утро, запіканка, бананчик, яєчко, творожок, детский, взрослый, и кокосовая мука или кокосовая стружка, можно семена чиа. Все это блендером перемешали, и формочки, или даже как печенюшки слепили, вылепили, и без сахара, и полезно, вкусно. Вместо банана можно сухофрукты добавлять, курагу, изюм. Одесити, з якими ми поспілкувалися, з позитивом дивляться у майбутнє і вже зараз активно до нього готуються. Не залишають навчання, набувають нових навичок та постійно прагнуть до саморозвитку. Есть часть незаконченных проектов, и сейчас появилось, к сожалению, появилось свободное время, чтобы эти проекты закончить. Плюс работаю со своими студентами в Украине, в Одессе и за рубежом онлайн. Война войной, а образование никто не отменял. И очень скоро нам всем понадобится, скажем так, настолько высокий уровень знаний во всех, скажем так, сферах, что это очень отвлекает. Это учеба, это общение с близкими людьми, которые как бы были образованы за счет каких-то хобби. И надежда на будущее, надо ее строить. Если мы не будем строить их, никто не будет строить эти будущие проекты, что-то поднимать заново. Війна – це також переосмислення життєвих цінностей. І якщо раніше багато одеситів з ранку до вечора займалися робочими та домашніми справами, то сьогодні практично весь свій час вирішили присвятити близьким, особливо своїм дітям. Занимаемся детьми, по большому счету, все время принадлежит им, потому что времени у нас, у взрослых, стало чуть-чуть больше, судя с того, что половина всего не работает, поэтому все время детям. Ну, отвлекают дети, это в первую очередь, и, естественно, как говорится, ищем классные места, тут очень много парков, очень красивые все, тут, мне кажется, столько локаций, которые можно ходить, ходить и ходить. Ну, я же говорю, только благодаря детям отвлекаешься. Виходиш гуляти з ними. Важливо пам'ятати, що все погане колись закінчиться, у тому числі і війна. Проте варто навіть у темніші періоди життя вміти помічати щось світле, продовжувати жити далі і радіти кожному гарному моменту. Продавали по всьому регіону метадон і гашиш. На Одещині затримали групу наркоторговців, щомісячний оборот яких сягав 1,5 мільйона гривень. Зловмисники, 26-річна мешканець Ізмаїла та 54-річна мешканка Авангарду, продавали по всьому регіону сильно діючі психотропи. Щомісяця отруюючи сотні наркозалежних людей, спільники заробляли на них по 1,5 мільйона гривень. Під час обшуків у фігурантів вилучили місячний резерв товару. Це понад 2000 доз метадону та 400 доз гашишу, а також мобільні телефони, банківські картки та інші речові докази. Правопорушників затримали та оголосили їм підозру у незаконному зберіганні та збуті наркотичних засобів у великих розмірах. Затриманим загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. У Національному парку на Одещині затримали злісного браконьєра. Чоловік при собі мав майже 6 кілометрів сіток для незаконного вилову риби. Браконьєра затримали на Дністровському лимані на території Нижньодністровського національного парку. Ним виявився 31-річний мешканець одного із сіл Авідіопольської громади. У нього вилучили човен, майже 6 кілометрів заборонених рибальських сіток, а також 236 товстолобиків, сазанів та жерехів. За браконьєрство чоловікові загрожує від 17 до 51 тисячі гривень штрафу або до 3 років обмеження волі, повідомили у прес-службі облполіції. Від війни страждають не лише люди та інфраструктура, а й тварини. Особливо важко безпритульним чотирилапим. Їхня доля мало кого хвилює, але небайдужі одесити не можуть кинути пухнастих друзів на призволяще. Волонтерська організація Safe Animals, що складається з 2 осіб – мами та доньки, щодня допомагають бездомним та покинутим тваринам.
Життя безпритульних тварин і у мирний час непросте. А після початку війни вони буквально змушені щодня боротися за своє існування. Турбота про них сьогодні практично повністю лягла на плечі зооволонтерів, таких як Еліна та Інна. Сімейний підряд матері та доньки з їхньою власною організацією Safe Animals. Практично кожного дня вони їздять по складах, промзонах та полях і годують бездомних тварин. Еліна розповіла, як розпочалася їхня волонтерська діяльність. Близько 5 років тому взимку вони з мамою їхали на роботу і в полі побачили маленького та виснаженого цуценя. Я мамі говорю, там, говорю, щенок такий худий, поїхали покормимо. Вона, ну, поїхали. Ми зовем, прибігає огромна стая собак, просто всі худі, всі, ну, всі замерзші, всі трусяться. І просто ми, ну, поняли, що треба їздити к ним і відкармлювати. Хотіли нагодувати одного цуценя, а у результаті взяли під опіку 3 зграї собак. Волонтери збудували для них маленьке містечко з будок, розповідає Еліна. За словами дівчини, вони поставили близько 15 будиночків для собак. Все робили самотужки. Ми їх тягнули по снігу. Вдвоем они тяжеленные, мы тянули их, пальцы отваливались, ноги отваливались, тащили эти будки, ставили им там и мисочки, и ведра, и сено туда пихали, чтобы можно было как-то, они, ну, в сене они хорошо греются, вот, и так вот каждый день ездили, кормили их туда. На жаль, з початком війни там, де жили ці зграї собак, поставили блокпости. Тоді почалися основні складнощі. Мы их звали с одной стороны, с другой стороны, потом решили объехать там 2-3 поля за этими всеми складами. Мы их звали, свистели, и пришло где-то 7-9 собак из 3 стай. Ось так виглядали тварини через 40 днів. Весь цей час волонтери намагалися потрапити на їхнє звичне місце годування. У результаті локацію довелося змінити. Перше годування пройшло спокійно, проте на друге собаки не прийшли, розповідає Еліна. Второй раз приїхали, вони не прибігають. Третій раз приїхали, не прибігають. І ми потім заїхали зі сторони, з другої сторони. И туда они пришли, правда, 2 стаи пропало, и вот только 1 сейчас приходит. Где-то 15 собак приходят, ну, уже немножечко откушались. Зооволонтери із Safe Animals годують не лише собак, а й котів. Еліна поділилася з нашою знімальною групою однією історією, що їй запам'яталося. Вона пов'язана з котами із пляжу «Золотий берег» в Одесі. Дівчина каже, у літній сезон люди їх підгодовують, а ось узимку там практично нікого немає. Многих приїжджають люди на відпочинок з животними і їх оставляють. Потом там, когда уезжают, они рожают котят. Вот, и мы как-то начали их кормить. Мы там часто проезжали и привозили с собой водичку, корм. Начали их там стерилизовать. Ну и как-то все, и пошло-поехало. З кожним днем тварин під опікою у Safe Animals стає все більше, але, як виявилося, щоб упоратися з ними, великої кількості людей не потрібно. У волонтерській організації всього 2 людини – Еліна та її мама Інна. Критичне питання у будь-якому волонтерстві – фінанси. До війни організації Safe Animals вистачало власних ресурсів, розповідає Еліна. Самі. До війни ми працювали, у нас був небольшой бізнес, і ми робили все самі. Але війна зробила свої корективи. Мама та донька залишилися без заробітку. І тепер шукають фінансову допомогу через сторінки у соціальних мережах. Хтось із Європи нам надсилає корма, ну, хтось, да, якісь теж люди, які неравнодушні до тварин. Вот, і як-то вот так поки тягнемо немного. Окрім того, що військові дії ускладнюють волонтерську діяльність, вони ще й лякають собак. Волонтер Еліна розповіла нам, що якось під час повітряної тривоги почалися вибухи, а дівчата в цей час годували собак на складах, і вони всі разом ховалися в укритті. Фірка, де? Еліна та її мама Інни не тільки годують бездомних тварин, але також займаються їх лікуванням, стерилізацією і знаходять пухнастикам нових люблячих господарів. Волонтер розповіла нам, що зараз знаходять багато викинутих тварин. З ошейниками, або зі слідами від ошейників. От буквально
Недавно мы забрали две собачки, тоже вот здесь выбросили какую-то, насыпали им капусту. Видно, что у них след от ошейника. Я так понимаю, это две девочки, ну, мама и дочка, потому что одна взрослая, одна помоложе. И есть следы от ошейника, просто вывезли вот сюда, ну, как бы в посадку, в мусорку, и вот они вот там несколько дней сидели. Ця історія закінчилася добре. Одну з собак вже забрали у сім'ю. Проте не кожному чотирихлапому щастить. Волонтери просять одеситів не залишатися байдужими до проблем безпритульних тварин. За можливості – підгодувати їх. А якщо такої можливості немає, можна направити фінансову допомогу волонтерам, які завдяки цим коштам зможуть подбати про тварин. Брати наші менші відчайдушно потребують турботи. У воєнний час багато хто з них залишається без господарів і без даху над головою. Допомогти чотирилапим друзям сьогодні може кожен, нагадує головний лікар ветеринарного центру «Фаворит» Ганна Чеботарьова. Кількість безпритульних тварин на вулицях Одеси у воєнний час значно зросла. Деякі господарі, їдучи з міста або країни, поводять себе безвідповідально по відношенню до своїх домашніх улюбленців і кидають їх на призволяще. Нагадуємо, домашніх тварин, за винятком кішек та собак, приймає на утримання Одеський зоопарк. Але допомогти пухнастим чотирилапим, які сьогодні залишилися самі на вулиці, може кожен одесит, упевнена головний лікар ветеринарного центру «Фаворит» Ганна Чеботарьова. Если мы можем помочь животному купить корм, налить воды, купить хотя бы раз в 3 дня или раз в неделю, любой человек может купить пакетик корма и покормить, оставить, распечатать, естественно, убрал бумажку, оставить для животных, которые обязательно найдут и обязательно будут вам очень благодарны. Їжу для тварин не варто залишати будь-де, підкреслює фахівець. Вокруг каждого дома есть место, которое как бы принюханное котиками и собаками, можно там оставить, и кошечки найдут тогда, когда люди уйдут, потому что домашние кошки и собаки не настолько привязаны к людям, что они боятся чужих людей или сторонятся, и они не всегда могут подойти и взять корм из руки человека, потому что привязаны к хозяину. Звичайно, не кожен може забрати до себе тварину, що залишилася без будинку, але виявити до неї емпатію, допомогти їм та підтримувати важливо, нагадує Ганна Чеботарьова. Безхазяйні вихованці почуваються самотньо і сумно, і не завжди можуть адаптуватись до складнощів існування на вулиці. Тому турбота, яку виявляють до них небайдужі одесити, іноді може буквально врятувати чотирилапим життя. В Одесі затримали можливих посібників окупантів. Вони знімали місце ракетного удару та листувалися з російськими військовими. У Київському районі міста патрульні затримали чоловіка, який проводив фото та відеофіксацію місця, в яке днями потрапила ворожа ракета. При собі він мав лише прес-карти, які виявилися підробленими. Усього за останню добу правоохоронці виявили 3 ймовірних посібників ворога. Одного з них зупинили на в'їзді до Одеси. При собі у нього був квадрокоптер, а також фото та відеотехніка. Навіщо йому ця апаратура, він пояснити не зміг. Також правоохоронці затримали порушника комендантської години. У його телефоні знайшли активне листування з російським військовослужбовцем, повідомили у прес-службі патрульної поліції. За добу патрульні поліцейські оштрафували 4 нетверезих водіїв. На південній дорозі водій Міцубіші не впорався з керуванням, авто з'їхало з дороги та врізалося у дерево. Водій мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік запевняв, що випив вже після ДТП. На порушника склали адмінпротоколи. Також вночі у Київському районі правоохоронці зупинили ВАЗ. Водія також перевірили на вміст алкоголю в крові. Драгер показав рекордне значення – 2,8 проміли. З весни у літо. Одеса вже радіє теплу, а багато городян ховають теплий одяг у шафи до осені. Але метеорологи радять все ж таки залишити під рукою легку куртку або жакет. Днями в регіон прийде невелике похолодання. Швидка зміна весни на літо характерна для Одеси, каже спеціаліст гідрометцентру Чорного та Азовського морів Олена Тарнавська. Проте одеська погода залишається мінливою навіть зараз. І вже найближчими днями в області знову похолодає. По городу Одессе и югу Украины ожидается прохождение холодного фронта. Но при этом в Одессе мы существенных осадков не ожидаем. Ветер ожидается южный 9-14 метров в секунду. Температура ночью составит 14-16, днем 23-25. А вот по области полагаем, что будет местами кратковременный дождь с грозами, возможно,
шквалістое усиление ветра. Незважаючи на холодний фронт, у п'ятницю в день на сонці температура може піднятися до 32 градусів, каже метеоролог. Але починаючи з 14 травня температура все ж таки почне знижуватись. Ми очікуємо містами дощ, преимущественно ночью і утром. Ветер поміняється вже на западний 9-14, температура ночью составить 10-15, а днем понизиться немножко до 23-28. У неділю погода буде ясною, каже фахівець. За прогнозами метеорологів, найсильніше одесити відчують похолодання на початку наступного тижня. 16-го чекаємо містами небольшой дощ, а 18-го вже теж при проходженні фронту, можливо, більш существенні осадки. Понятно, что в виде дождя. Температура ночью 10-15, днем 16-го 22-27, а 18-го уже понижение до 18-23. Тому, щоб не замерзнути, краще тримати під рукою легкий верхній одяг і при виході з дому не забувати брати з собою парасольку. Лише кілька тижнів залишилося до літа. Погода вже балує одеситів теплом, ртутний стовпчик з кожним днем піднімається все вище і все відчутніше стає вплив сонячних променів. У теплу пору року важливо не забувати уважно ставитись до свого самопочуття, нагадують лікарі. Про сезонні захворювання та різні небезпеки для здоров'я, які приносить із собою потепління, нам розповіла доктор медичних наук Олена Колоденко. Травень у самому розпалі і сонце з кожним днем припікає все сильніше. У такий час особливо тягне на море. Але відвідування пляжів сьогодні заборонено з воєнних причин. Тим не менш, багато одеситів не втрачають нагоди хоча б позагорати на сонці. Проте робити це слід обережно, нагадує доктор медичних наук Олена Колоденко. Сонце не завжди є корисним, а в великих дозах воно може бути і небезпечним. Сонячні опіки, особливо на таку уразливу шкіру після зими, тобто це може бути дуже небезпечним. Тому пам'ятаємо, що якщо є така необхідність тривалий час перебувати на сонці, то треба нашу кожу захищати. Тобто або ми користуємося сонцезахисними кремами та одягаємо для того, щоб якнайбільше закрити всі відкриті участки нашого тіла. Ще одна небезпека теплого сезону – алергії. Поки на деревах розпускаються квіти, а з тополь вже починає летіти пух, схильні до алергії одесити можуть відчувати проблеми зі здоров'ям. Треба завчасно звернутися до лікаря, завчасно підібрати собі протиалергічну терапію, для того, щоб це не визивало якогось дискомфорту в таких складних умовах. За традицією, в цей час на одеських прилавках починають з'являтися перші свіжі фрукти та овочі. Але до ранніх ласощів варто ставитись обережно. По-перше, не треба поспішати вживати овочі, такі ранні овочі, да? І якщо, тим паче, якщо ми розуміємо, що там дійсно можуть бути такі шкідливі речовини. Звичайно, може з'явитися і нудота, і головний біль, і навіть і блювота. І при появі будь-якого з цих симптомів треба, звичайно, звернутися до лікаря. Стабілізувати стан у такій ситуації допоможуть кілька простих дій. До тих пір, поки ми чекаємо на лікаря, ми маємо вживати якомога більше звичайної рідини для того, щоб зменшити концентрацію отруйних речовин. І якщо є якісь такі ентеросорбенти, то необхідно, щоб вони були в домашній аптеці, і ми можемо вживати ці препарати. Кишкові інфекції можуть сильно зашкодити організму. Щоб не допустити захворювання, потрібно пам'ятати про елементарні правила гігієни, нагадує фахівець. Ми маємо пам'ятати, що наші руки мають бути завжди чистими, особливо, коли ми сідаємо їсти. Все, що ми їмо, наприклад, свіжі овочі, свіжі фрукти, ми обов'язково маємо їх помити в проточній воді. Якщо це вода, то її обов'язково треба кип'ятити. Якщо ми вживаємо, наприклад, водопроводну воду або воду зі скважини. У воєнний час дотримання простих рекомендацій лікарів може допомогти зберегти гарне самопочуття та убезпечити себе від усіляких проблем зі здоров'ям. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.